З днем народження Острозької академії! 19 жовтня наша Альма-Матер відсвяткувала 23 роки з моменту відновлення та 441 рік від дня заснування. Також під час урочистої академії ректор нагородив грамотами кращих працівників та студентів вишу за сумлінну та віддану працю. Студенти-першокурсники підготували флешмоб «Шлях крізь століття», в якому вони відтворили історію академії від часів заснування до сьогодні. Мені здається, все вийшло кльово, оскільки в нас не було багато часу, щоб підготуватися, і результат мені сподобався. Традиційно після флешмобу в академічному парку відбувся ярмарок з символічною назвою «Пасіка», під час якого студенти представляли свої художні вироби, танцювальні і сольні номери та експозиції. У нас був тематичний ярмарок фастфуда. Все в нас вийшло, ми ще правда трохи хвилювалися, чи не занадто то вже було, ну, чи їх будуть купувати. І знаєте що, за 15 хвилин розлетілося усе. Академія сьогодні і справді виглядала як вулик. На території можна було зустріти переодягнених бджілок та Ігора Демидовича у традиційному костюмі бджоляра. Завершилося святкування концертом-мозаїкою від скрипальки Лідії Поторської, акордеоніста Сергія Хоровця та сопілкарки Божени Корчинської. У пісні співається: без мрії не можна жити, без мрії вода не шумить, без мрії не родить жито і без мрії не можна жити. А моя мрія найближча – це все-таки той корпус, тобто вона не міняється. І я думаю, що вона буде реалізована, і ми до 25-річчя Острозької академії покажемо цей красень у всій своїй красі, тому що це буде архітектурний шедевр. І ми вже зараз бачимо, як вимальовується на фоні нашого Острога, славного міста, вимальовується ця вежа, цей корпус новий. І я думаю, що сюди будуть приїздити, я завжди говорю, приїздити туристи, спочатку дивитись наш корпус, нашу вежу, підніматися наверх і оглядати наше місто, а тоді згадаю, що тут ще є замок князів Острозьких.